У ході чергової апаратної наради міського голови директор комунального підприємства «Послуга» Сергій Страхов у цифрах розповів про об'єми виконаних робіт. У 2020 році комунальне підприємство «Послуга» надавалося послуги з прибирання та підмітання вулиць міста Прилуки та послуги з прибирання снігу та льоду на тротуарах та пішохідних доріжках, згідно укладених договорів з виконавчим комітетом Прилуцької міської ради. Відповідно до даних договорів, у зимовий період здійснювалося розчищення вулиць міста від снігу та льоду, посипання та поливання протилежними матеріалами та розчинами. У 2020 році на посипку доріг піщано-сольової сумішу було використано 112 тонн посипкового матеріалу. Для надання послуг було залучено 21 підсобних робітників, 9 водіїв, а також вантажники та інший виробничий персонал. Було задіяно 9 одиниць спеціалізованої техніки. У весняно-літній період минулого року комунальники підприємства також здійснювали очистку прибордюрних зон від намулення та рослинних решток, фарбування лав, контейнерних баків, зупинок громадського транспорту. Загальна вартість наданих послуг становить 5 мільйонів 872 тисячі гривень, в тому числі послуги з вивозу та захоронення вуличного сміття – 5610 метрів кубічних. Питання у міського голови Ольги Попенко виникло у частині несвоєчасного вивезення сміття. В окремих мікрорайонах, в окремих вулицях говорять мешканці, що сміття досить тривалий час не вивозиться. Що ви можете відповісти на це питання? Була така дійсно технічна проблема з транспортом. На сьогоднішній день вже все полагодилося, навіть на тому тижні вже машину відремонтували, і ще все буде працювати згідно графіка. Загальний обсяг вивезення побутових відходів у 2020 році становить 120 тисяч метрів кубічних. Опікується підприємство і утриманням Центру реабілітації безпритульних тварин та функціонуванням міської громадської вбиральні, прозвітував директор підприємства. Протягом функціонування громадської вбиральні у 2020 році було використано 115 тисяч 500 гривень, з міського бюджету і запланованих 145 тисяч гривень. Економія бюджетних коштів склала 29,5 тисяч гривень. У ході апаратної наради гостро постало питання щодо розчищення доріг від снігу. На несвоєчасному прибиранні асфальтованих та ґрунтових доріг зауважила міський голова. Розчищення вулиць від снігу. Як ми справляємося в цьому році? Які вулиці ми розчищали? І як ми розчищаємо ґрунтові вулиці? По очищенню вулиць, так як ми всі помітили, в складні умови погодні стали, дуже багато випало снігу. В першу чергу це пішли транзитні вулиці, центральні вулиці міста. Значить, було задіяно 9 одиниць спеціалізованої техніки, 4 машиністи-трактористи, водії. Працювали цілодобово, було і так, по графіку. Люди, які працювали вночі, відпочивали деякий час, виходили вранці і також продовжували вивозити сміття по місту. Такий трошки в нас графік був збився. Що касається ґрунтових вулиць, да. Трошки пішло з запізненням, тому що не встигала просто техніка все прибирати по місту, але вже через деякий час мікрорайони вже почали розчищатись. Це Мятно-Опитна, потім на Плескунівки, Ракітне. І так далі передвагалися. Оцінку стану ґрунтових доріг по всім мікрорайонам міста особисто дали голови комітетів самоорганізації населення. Я питання поставила. Ваші вулиці на сьогодні розчищені від снігу? Кожного питає, Світлана Володимира, ваші вулиці ґрунтові розчищені? Розчищені. У вас на Сорочинцях розчищені всі вулиці? Усі. У вас на Плескунівці? Розчищені. Розчищені. Анна Леонідівна, у вас? У нас були розчищені вулиці завдяки техніці, яку забезпечено Олег Лукаш Дмитренко. І неодноразово не розчищені ті вулиці, на яких транспорт не може заїжджати в зв'язку з тим, що заважають люки гілля. Станом на 8 лютого нарікання у голів комітетів самоорганізації населення залишилося з приводу нерозчищених автобусних зупинок та непосипаних піщано-сольовою сумішю тротуарів. Вже можна десь до вулиці, якщо вузенька не дійти, ну зупинку б треба б розчистити, звичайно, що. Чому ми запізнюємося з протрушуванням тротуарів? У вас скільки двірників працює? 21. Не встигають. 21. Вулиця, яку нам треба так терміново, це вулиця Київська. Це вулиця Вокзальна. У вас же за кожною вулицею закріплений двірник. Так.
То чому не встигаємо? Я не бачу причин не встигати. Краще скажіть, що ви впустили, де щось не допрацювали. А не тому, що ви там не встигаєте. У вас достатньо працівників, щоб встигати. І кожен тротуарчик протрусить.